До Ужгородської ЗОШ номер 2 завітав міністерський комісар з питань управління транскордонними інвестиціями прем'єр-міністра Угорщини доктор Іштван Грежа. Він приїхав із почесною місією передати ужгородським школярам іграшки для розвитку навиків. Учні та вчителі школи влаштували угорській делегації імпровізований концерт, заспівали українські пісні, станцювали та задекламували вірші Шандора Петефі. Як другу іноземну у ЗОШ номер 2 угорську уже вивчають 58 учнів. Очікується набір у ще кілька груп. Угорська ж сторона обіцяє допомогти школі із ремонтом кількох приміщень. Усього пан комісар відвідує 8 навчальних закладів на Закарпатті. Сьогодні я прибув сюди, бо нам повідомили, що у 8 закладах на Закарпатті готові вивчати угорську мову у якості другої іноземної. І цю програму співпраці ми хочемо розпочати із другої ужгородської школи у якості зразкової програми. За допомогою угорського уряду буде зроблений ремонт в одному класному приміщенні та закуплені книжки для вивчення угорської мови. Ще важливіша причина мого приїзду – це своєрідний жест у сторону дітей. Ми привезли їм корисні подарунки. Цим вказуючи на те, що Угорщина у цей непростий в економічному плані для України час, згідно зі своїми силами, бажає допомогти не тільки угорським спільнотам Закарпаття, але й усім жителям краю. І взагалі, ми б хотіли зберегти найкращу силу Закарпаття – його багатонаціональність.